Працівникам Миколаївського суднобудівного заводу, колишнього заводу імені 61-го комунара, нарешті почали виплачувати борги із заробітної платні. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Перший платіж державного бюджету у розмірі 3 100 000 гривень надійшов 15 червня. За інформацією очільника області, гроші вже було перераховано на зарплатні картки заводчанам. Олексій Савченко впевнений, що незабаром усі борги перед заводчанами будуть погашені. Загальна сума складає близько 60 мільйонів гривень. Нагадаємо, минулого року працівники заводу 4 рази перекривали Варварівський міст, вимагаючи якомога швидшого вирішення їхньої проблеми.